Триває новини на відкритому. Працюємо, тримаємося і не панікуємо. У студії Вікторія Вахрушина і ми йдемо до перемоги разом. Ми інформуємо вас в оперативному режимі про події, що відбуваються в Україні, області та Дніпрі. Росія підступно напала на Україну. Зранку удари по військових та інших важливих оборонних об'єктах, атаковані прикордонні підрозділи, загострена ситуація на Донбасі. Мешканців неокупованих Донецької та Луганської областей евакуюють потягами в інші населені пункти України. ЗСУ, всі спеціальні та силові служби держави атакують ворога. В екстреному режимі працює Рада національної безпеки і оборони. Наші дипломати інформують світ про те, що відбувається в країні. У НАТО заявляють, Росія заплатить важку економічну та політичну ціну за цю війну. Представники Альянсу закликають Росію негайно припинити військові дії в Україні та поважати міжнародне гуманітарне право. Президент Володимир Зеленський заявив про розрив дипломатичних відносин з Росією. Україна захищається і не віддасть своєї свободи, щоб там не думали в Москві. Для українців незалежність і право жити на своїй землі згідно зі своєю волею – це найвища цінність. Росія підло і самовбивче напала рано вранці на нашу державу. Так само, як це зробила фашистська Німеччина у роки Другої світової війни. Україна продовжує відбивати атаки агресора. За повідомленням радника керівника Офісу президента Олексія Арестовича, наразі 4 небезпечні напрямки – Кримський перешийок, зона проведення ООС, напрямки Чернігова та Харкова. Станом на 15-ту прикордонники разом із ЗСУ та Нацгвардією вступили в бій з російськими окупантами на околиці Сум. Важкі бої точаться також за Щастя і Станицю Луганську. Ворог неодноразово намагався форсувати річку, але українські підрозділи дають гідну відсіч, повідомив радник міністра МВС Антон Геращенко. Наразі Щастя знаходиться під повним контролем інших військових. У Міноборони зазначають, бої тривають по всій лінії зіткнення. Зокрема, окупанти намагалися прорвати оборону в районі населеного пункту Піщевик на Донеччині, застосувавши 16 танків. Наші військові знищили 3 ворожі танки. Від початку доби відбулося 203 обстріла і 7 фактів незаконного перетину кордону. Тривають бої фактично по всій території України, але в той же час хотів би сказати про те, що всі ті фейки, про те, що прикордонники складають зброю, про те, що поліція розбігається, про те, що Національна гвардія Збройних сил України відступають і, в принципі, не ведуть боїв, це абсолютна брехня і це абсолютний фейк. На напрямку Рудня, Білорусь, виступивши Україна, противник намагався перетнути державний кордон силами 2 танків, бронетранспортерів та автомобільної техніки. Внаслідок бою ворог зазнав втрат. Знищено 5 БТРів та автомобіль. Зупинено наступ танків противника в районі Путівль. Над Вишгородом збито вертольот К-52. За міста Генічинськ, Скадовськ, Чаплинка тривають бої. Перші російські полонені. Військові 93-ї бригади Холодного Яру взяли в полон окупантів – загарбники з Ямплінського мотострілкового полку. Про це повідомляє Центр стратегічних комунікацій та інформаційної безпеки України. Відомо, що один із полонених – 19-річний житель Саратовської області. Також з'явилося відео загиблих російських солдат з підбитого танку під Харковом. Його виклав у себе на сторінці Facebook радник міністра внутрішніх справ Антон Геращенко. У своєму дописі він закликав російських матерів виходити з пікетами на Червону площу та вимагати припинити війну. Підбитий російський танк під Харковом, тіла погибших російських солдат. Російські матері, виходіть на вулиці, йдіть на Красну площу, требуйте зупинити війну. На Дніпропетровщині від ранку працює оперативний штаб. Його очолює голова облдержадміністрації Валентин Резніченко. Фактичного вторгнення російських військ на територію Дніпропетровської області немає. У регіоні розгортають блокпости, ситуація під контролем, всі об'єкти критичної інфраструктури працюють безперебійно. Про це повідомили представники оперативного штабу на брифінгу. Цивільним громадянам порадили залишатися вдома, а ще оцінювати ситуацію, черпаючи інформацію з офіційних джерел – сайтів облдержадміністрації, облради, СБУ, ЗСУ та Нацполіції. Розвернуті блокпости, тому прошу всіх жителів нашої області, які працюють на в'їзд, на виїзд,
сохранять спокойствие, относиться с пониманием к военным, Нацгвардии, с пониманием к органам национальной полиции, которые будут проводить досмотр автомобилей, вполне возможно, досмотр личных вещей. Если вдруг вы обратите какое-то внимание на какую-то непонятную ситуацию, прошу обращаться в органы национальной полиции. Управління Служби безпеки України у Дніпропетровській області працює в посиленому режимі. Водночас всі силові органи регіону посилили захист об'єктів критичної інфраструктури та громадського порядку. В СБУ закликають громадян не поширювати інформацію про пересування українських військових та техніки, а також не розголошувати місця розгортання блокпостів. Водночас спецслужбовці звертаються до громадян, аби ті не запускали квадрокоптери, дрони, оскільки їх зіб'ють. Просимо інформувати правоохоронців у випадку прибуття чи перебування у регіоні підозрілих осіб, які виявляють підвищений інтерес до військових об'єктів, будівель органів державної влади, об'єктів критичної інфраструктури та місць масового перебування людей. Появи підозрілих транспортних засобів чи безпілотних літальних апаратів, отримання інформації про наміри здійснення диверсійної та терористичної діяльності або інших протиправних. У випадку отримання такої інформації просимо невідкладно повідомляти на гарячу лінію управління СБУ у Дніпропетровській області за телефоном 056-744-85-19. Нацполіція видаватиме зброю ветеранам органів внутрішніх справ. Такий наказ сьогодні голова Нацполіції України Ігор Клименко віддав керівникам головних управлінь Нацполіції в областях. Ветеранам органів внутрішніх справ, які готові захищати Україну, видаватимуть зброю. Процедура буде максимально спрощена. Видача зброї ветеранам має підсилити правоохоронні органи України в забезпеченні правопорядку на території населених пунктів України. На лавах ЗСУ чекають не лише ветеранів внутрішніх справ. Усі, хто готовий і вміє тримати зброю, може просто зараз стати до лав Сил територіальної оборони. Потрібно звернутися безпосередньо до бригад та батальйонів Сил тероборони в області. Із собою потрібно мати паспорт. Зеленський вніс до Верховної Ради законопроєкт про загальну мобілізацію. Наразі відбувається доукомплектування частин територіальної оборони. Всі бажаючі громадяни області, що мають відповідне і медичні показання, і бажання можуть з'явитися до центрів комплектування війська та по спрощеній процедурі вступити до лав територіальної оборони для того, щоб приєднатися для захисту рідної Дніпровщини. Ще хочу наголосити, що оперативний резерв першої черги наразі вибивається прозив його, і от всіх обзвонять військкомати для того, щоб вони прибули свої військові частини, або прибули до військових комісаріатів для того, щоб бути направлені на свої місця служби, які вони проходили у перших там 6 хвилях мобілізації. Я вже мав розмови з міністром оборони Великобританії, Литви, Туреччини, іншими партнерами. У нас буде більше зброї, більше засобів захисту. Але головний наш захист – наша армія і наш народ. Закликаю усіх, хто готовий тримати зброю, вступати до лав Сил територіальної оборони. Ми спростили усі процедури. Беріть тільки паспорт. Тільки паспорт. Більше нічого не потрібно. Даємо зброю патріотам, які без вагань готові застосувати її проти ворога. Звертайтесь до бригад і батальйонів тероборони у ваших регіонах. У Дніпрі кількість громадського транспорту ввечері скоротять на 30%. Це через необхідність економії пального, різке зниження пасажиропотоку та часткову мобілізацію водіїв. Інтервал руху збільшиться на всіх маршрутах міста. Про це повідомляють у профільному департаменті міськради. На випадок непередбачуваних ситуацій людей прихистять у дніпровській підземці. Станцію метрополітена розглядаємо на випадок укриття громадян. В случае какой-нибудь непредвиденное обстоятельство, конечно же, турникеты будут открыты и будет возможен доступ к станциям метрополитена. Дороги Дніпропетровщини всі відкриті, обмежений рух лише трасою на Нікополь. Наразі там на місці працюють ДСНСники, повідомляють у службі автомобільних доріг. Зранку там був вибух, зараз наслідки ліквідують. На трасі Н-23 в районі Нікополя стався вибух. Зараз там працюють МЧС, Міністерство внутрішніх справ. Тому наслідки ліквідуються, рух там обмежений, бо там ще чути вибухи. В цьому напрямку, будь ласка, у напрямку Нікополя бажання не рухатись. Всі дороги державні в проїзному стані. Без паніки продуктів вистачить на всіх.
Велика мережа супермаркетів звернулася до мешканців Дніпропетровщини не створювати ажіотаж. Товарів достатньо, як продовольчих, так і побутових. Супермаркети перейшли в максимально посилений та мобілізований режим. У разі збільшення попиту магазини мають достатньо товарів, аби забезпечити громадянам всім необхідним. Ситуація контрольована. Вся необхідна інфраструктура і всі необхідні запаси в області на даний час є. Проблематика тільки ажіотаж мешканців, які зранку розпочали спустошувати АЗС, спустошувати банкомати, полиці гіпермаркетів, таке інше. Тобто, я ще раз наголошую, не панікувати, все буде добре. Планові госпіталізації та операції припиняються до окремого розпорядження. Про це заявили у Міністерстві охорони здоров'я. У МОЗ запевняють, лікарні забезпечені всіма необхідними медикаментами, мають і чіткі механізми поповнення запасів. Окрім цього, додають, усі медзаклади забезпечені автономними джерелами живлення. На Дніпропетровщині в медзакладах ситуація стабільна, повідомляють в обласному департаменті охорони здоров'я. Лікарі працюють та готові надавати медичну допомогу всім, хто її потребує. Звертаюся до громадян не панікувати і без особливої на то потреби не звертатися і не перевантажувати лінію 103. Працюють і сімейні лікарі, якщо вам необхідна медична допомога, без паніки. Всі лікарні працюють в посиленому режимі, мають достатній запас і постійно на зв'язку. Аптечні заклади працюють. Підтримка в тилу. У Дніпрі поблизу облдержадміністрації розгорнули волонтерський штаб. Там чекають евакуйованих з лікарень хворих з Донбасу. Волонтери запасаються питною водою, їжею, миючими засобами. Про допомогу просять і дніпрян. Наше місто готове допомагати і переселенцям, і своїм. Людей багато пишуть в чатах, пропонують допомогу і грошову, і таку, але зараз ситуація трішки інша, не така, як в 2014 році. В 2014 році там війна, тут мир. Ми просимо каремати ще і ковдри. Не треба поки що нести одяг, бо якщо дуже його багато, ми будемо знати, куди його діти. Але що люди, які зараз сьогодні автобуси йдуть, під'їдуть, щоб вони вночі могли чимось накритися. Окрім продуктів та речей першої необхідності, на вагу золота – донорська кров. Медзаклади по всій Україні потребують крові для стратегічних запасів на потреби поранених. У Дніпрі здати кров можна в обласній станції переливання крові, у 4-й міській лікарні, у 2-й міській лікарні та в лікарні швидкої меддопомоги. Донори повинні мати із собою паспорт. Для допомоги війську Національний банк відкрив спеціальний рахунок для збору коштів на потреби української армії. Про його відкриття повідомив очільник НБУ Кирило Шевченко. Реквізити зараз на ваших екранах. Рахунок мультивалютний і відкритий як для переказу коштів від міжнародних партнерів та донорів іноземній валюті, так і від українського бізнесу та громадян у гривні. 29 гривень за долар та ліміт на зняття готівки. Нацбанк України зафіксував курс української валюти за сьогоднішню дату. Окрім цього, обмежив зняття готівки на рівні 100 тисяч гривень на день. Це без урахування зарплат та соцвиплат. Банки не видаватимуть готівку в іноземній валюті, а розрахунки карткою залишаються безлімітними. Закликаю банківську спільноту забезпечити роботу банківських відділень безперешкодного доступу до банкоматів, сейфів, та за винятком випадків, коли це несе загрозу життю та безпеці клієнтів та працівників. Ці заходи тимчасові, але вкрай необхідні. Поза зоною. При нинішніх реаліях потрібно бути готовим, що через навантаження мереж можливі перебої або навіть повна відсутність інтернету. Аби завжди бути на зв'язку, на допомогу прийдуть онлайн-месенджери. Назви програми ви зараз бачите на екрані. Програми зв'язуються безпосередньо через вбудований Wi-Fi або Bluetooth. За такою логікою, телефон – це осередок, що ретранслює сигнал. Чим більше таких осередків, тим ширша мережа. Росіяни зранку у соцмережах розміщують пости підтримки українському народу. Обурені діями президента Росії, моляться за єдність та благають припинити цю війну. Ну а сьогодні я хочу попросити вас, я умоляю, прекратити воєнні дії і сісти за стіл переговорів. Люди повинні вміти договорюватися. Для цього нам даний язик, для цього нам дані всі способності.
Люди не должны погибать. Это нужно прекратить. С раннего утра на связи с родными и друзьями с Украины. Не передать словами, что я чувствую, как это все возможно. Не может быть оправданий войне. Нет войне. Мы, россияне, еще много лет будем расхлебывать последствия сегодняшнего дня. Теперь я буду верить только в самые худшие сценарии. Хотя всегда была оптимистом. Война против Украины должна быть остановлена любой ценой. Война станет фатальным фактором для развития российского общества и критическим фактором для российской государственности. Путинская угроза применения ядерного оружия, очевидно прозвучавшая на переговорах с Западом, ставит весь мир на порог катастрофы. Сьогодні ніхто не мовчить. Весь світ разом з Україною. Акції на підтримку України проходять у Норвегії, Франції, Індії, Болгарії, Іспанії. Люди з українськими прапорами. У руках тримають і плакати із зображеннями агресора та закликами «Путін, руки геть від України» та «Ні війні в Україні». Це всі новини на цю годину. Тримаємо руку на пульсі подій. Не поширюйте інформацію про пересування військ ЗСУ. Українські захисники дають жорстку відсіч на всіх фронтах. Наша нація незламна. Відкритий працює на інформаційному фронті. Зберігайте спокій. Перемога за нами. Все буде Україна.